єдині новини. Ми на Чернігівщині. 2 роки тому ЗСУ вибила звідси російські війська, і ми досі пам'ятаємо свої емоції, коли її звільнили. Сьогодні північ України укріплюється. Пане президенте, ми щойно бачили нові оборонні споруди, нові оборонні рубежі. А я не військова, як Орест, я не фахівець, і я вражена тим, що я побачила. Це потужні лінії захисту на 3 ряди. Я правильно розумію, саме такі ми будуємо зараз по всій країні, на Авдіївському напрямку, на Запоріжжі, тому що 2000 кілометрів – це величезний об'єм робіт. На якому етапі ми зараз? Яка готовність? Доброго дня. Дякую за можливість поспілкуватися сьогодні. Дякую, що ви все самі бачите. Це дуже важливо, щоб суспільство все розуміло і сприймало. І навіть там, де немає бойових дій сьогодні, слава Богу, як ви правильно сказали, завдяки нашим воїнам, нашим героям, людям Чернігівщини, звільнили Чернігівщину 2 роки тому. І завдяки всьому ми тут, навіть тут, де немає бойових дій, дуже сильно все укріплюється, 3 лінії оборони. Якість і підхід до всіх ліній оборони, незалежно від напрямку, він однаковий, однакові стандарти. І щодо термінів, терміни здачі приблизно однакові, але чим ближче, скажімо так, до гарячих напрямків, там швидше все будується, вимога така, але приблизно в один термін все буде здаватися. Тут напрямок, він не тільки героїчний, він такий стратегічний напрямок для нас, для України і для людей. І ми 30-35 кілометрів від відповідної Росії і Білорусі. Це таке перехрестя. Ми розуміємо, чому обрані такі точки. Розуміємо, як росіяни входили, які були дороги, які напрямки. Тобто підготовлено не просто так, все це прораховано дуже ретельно. За пару місяців все буде здано. Принаймні, такі зобов'язання всіх 3 ліній, але на деяких напрямках, як я сказав, на гарячих, вже там 98%, 92-98% виконаних робіт. Пане президенте, дякую, що маю можливість взяти участь у цій розмові. Я вже декілька місяців не працюю ані журналістом, ані ведучим у марафоні «Єдині новини». Я мобілізований солдат Збройних сил, і питання фортифікації, насправді, це питання хвилює усіх, і нас, військових, найперше, бо це питання нашого виживання. Ми часто говоримо про мобілізацію людей, але дещо рідше, мабуть, про мобілізацію підприємств, мобілізацію наших ресурсів, а нам це дуже потрібно. Нам потрібні ці сотні екскаваторів, нам потрібні ці надійні укриття з бетонними перекриттями. Це те, що рятує життя, і це те, чого так зараз бракує безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Чи достатньо ми робимо у цьому напрямку? Я думаю, що робимо згідно запиту військових передусім. А друге, чи може це бути достатньо? Напевно, в час війни немає такої оцінки, все повністю достатньо. Третє, напевно, як є природні умови. Чернігівщина, до речі, ще й природою захищена. Треба тут сказати природі вдячність, є болотна місцевість. Тощо ми це знаємо чітко, тому що проходили ДРГ-групи і Чернігівщина, наші Збройні сили, Служба безпеки реагували відмінно. Тому поки що недостатньо, тому і працюємо. Також як природа тут захищає, природа і не допомагає в деяких напрямках, як я вам сказав перед інтерв'ю. Багато ґрунтових вод, багато чого поплило з того, що було у 22-му році побудовано, наприклад, або до того. І тому зараз багато речей робиться ще міцнішими. Це важливо. Гаяти часу не можна. Вже на 1 червня росіяни готують мобілізацію. Ще 300 тисяч своїх бійців. А що ми? Як ми будемо відповідати? Маємо план стримання цієї навали? По-перше, мобілізація в Україні, вона почалась з початку воєнного стану і продовжуються відповідні дії парламентом України що 3 місяці.
голосується і продовження парламентом. Зараз є в парламенті, ви знаєте, розглядаються зміни до відповідного чинного законодавства про мобілізацію. Думаю, що найближчими тижнями парламент проголосує. Ну, питання щодо росіян. 300 тисяч, не факт, що це кінцева кількість військових, які вони мобілізують. А друге, це згідно нашої інформації, згідно нашої розвідки, ми маємо ще до 1 червня, вони мають бути готові мобілізувати 300 тисяч. Ну, а потім підготовка в Росії, вона дуже коротка. Ми це бачимо по рівню підготовлених російських бійців на фронті. Тому їм знадобиться, я думаю, десь місяць для того, щоб мати такий об'єм людей. Так як з дисципліною у них не дуже, може вони і не встигнуть до 1 числа мобілізувати 300 тисяч, але тим не менш ми повинні розраховувати на ті дані, які є у нас. І повинні бути, як ви правильно сказали, готовими. Ну, а стримувати це мало, бо коли ти стримуєш, це не тільки зброя, це люди, і ти втрачаєш і зброю, і людей. І бажано робити відповідні передумови, військові передумови, захисні передумови і відповідні удари робити по територіям зосередження російських військових для того, щоб їм зривати контрнаступальні дії. Скажу вам відверто, без якихось зайвих деталей, вся ця інформація нами, ми її передали нашим партнерам, що нам треба для того, щоб не тільки стримувати, а й зривати контрнаступальні дії російського окупанта. Ну, в принципі, наше суспільство, я думаю, по-різному відчувало контрнаступальні дії Росії, які почались всередині жовтня минулого року. Не всюди ми це відчували, а мені здається, іноді люди це навіть не бачили. А вже ж є втрати для нас людські, це найбільша трагедія для нас. Є зруйновані наші села і особливо в напрямку сходу, Авдіївка, ви це пам'ятаєте, вздовж кордонів Харківської області, Сумщини. В більшості своїй була там руйнація, в більшості своїй вони там не припиняли спроби окупувати ту чи іншу нашу місцевість. Але, тим не менш, на сьогодні вони були зупинені. На сьогодні ситуація вона складна, але тим не менш вона стабілізована. Ворог не просувається, а там, де він робить кроки вперед, наші відбивають і його тиснуть, він відходить назад. І навпаки, наші хлопці роблять кроки деякі вперед. Всі ці бойові дії в основному, в більшості своїй, 90% це все схід України. Це різні напрямки, не тільки Авдіївка, і Лиман, і Харківський напрямок, і Куп'янськ, тощо. Але зараз ситуація стабілізована, як я вам і сказав, згідно доповіді військових, з якими я в контакті щоденно. Ну, а для того, щоб зривати контрнаступальні дії ворога, є особовий склад, і він повинен бути підготовлений. Укомплектовані бригади. Бригади, які приходять замість тих, хто зараз стоїть. Бригади, які повинні бути підготовлені, а значить, повинен бути підготовлений великий об'єм резерву. Резерву не просто при всій повазі молодих хлопців, юнаків, а людей, які з досвідом, які пройшли бойове узгладження, які мають вже бойовий фронтовий досвід тощо. Такі бригади повинні бути підготовлені і укомплектовані. І всі ці дані з конкретикою, з конкретною кількістю бригад, конкретною кількістю людей особового складу, з конкретною кількістю відповідної техніки для різних напрямків, все це передано нашим партнерам, вони все це знають і мають дати, коли ми бачимо ті чи інші наступи і ризики з боку росіян, і де ми бачимо, в якому напрямку, знову з деталями, з конкретними деталями, де ми бачимо, ми можемо зірвати їх плани.
Росія робить різні вкиди, щоб посіяти паніку в Україні. В соцмережах вкотре обговорюють можливий похід окупантів на Харків. Знову піднімається питання загрози з Білорусі. Як ви оцінюєте ці ризики? Харків сьогодні захищений. Не з точки зору неба, протиповітряну оборону і щит, захищаючи наших харків'ян, проговоримо пізніше. Що стосується оборонних рубежів, що стосується нашого війська, сьогодні Харків не знаходиться в небезпеці. Те, що це бажана ціль, ну, росіяни це не скривають, весь схід, і не тільки схід, і південь нашої держави, і такі міста, як Харків, Краматорськ, це їх бажана ціль, це зрозуміло. Але сьогодні ми захищаємо абсолютно впевнено Харківщину. Ми бачимо вкиди росіян, підтягнення їх військ. Вони ж не просто роблять вкиди. Давайте чесно, у них дуже підготовлена і професійна дезінформаційна політика. Вони дійсно переводять війська в тому чи іншому напрямку, потім їх знімають, самі фотографують, мають і супутник, мають і різні формати зйомок. Його розповсюджують цю інформацію через західних партнерів, через західні ЗМІ, через українські ЗМІ. Ми навіть іноді з вами не знаємо, що допомагаємо. А вже ж українські медіа цього не хочуть. Але ми повинні зрозуміти, що скрізь наші медіа, скрізь телеграм-канали, росіяни все це розповсюджують. Ця паніка має вибуху, має хвилю такого вибуху іноді і завдяки нам. Все треба дуже ретельно перевіряти, всі деталі. Ніхто не заспокоює, ми в війні. Але і перебільшувати не треба. Що стосується білоруського напрямку, те, що ми будуємо рубежі, це не секрет. І росіяни також повинні знати, і білоруси також, або росіяни на території Білорусі, скажімо так, також повинні знати, так, тут є рубежі. Так, тут будуть три потужні лінії оборони. І тут є військо. Вони повинні це знати. І те, що тут є там і зуби дракони, і протитанкові рви, все це потрібно знати, і секретів немає. Завдяки сучасній техніці у них і так все це є, скажімо відверто. Але тим не менш, і скривати це не потрібно, тому що вони мають знати, що буде опір. І суспільство наше, наприклад, Чернігівщина, має знати, що тут потужний захист. Що стосується стратегії, то з Білорусі поки що ми не бачимо ніяких на сьогодні планів, загроз і потужностей. Пане президенте, перший глобальний саміт миру у Швейцарії, який має пройти за формулою миру, пропонованою Україною. Що відомо про рішення Китаю доєднатися? Поки що конкретного списку країн немає. Як це буде все відбуватись? Найближчими днями ми узгодимо, надіюсь, що навіть не тижнями, ми узгодимо конкретно вже дату проведення першого інавгураційного саміту в Швейцарії. А ми цю дату повинні узгодити в двосторонньому форматі між мною і президентом Швейцарії. Після цього ми будемо розсилати запрошення в різних форматах лідерам держав світу: Європа, Африка, Латинська Америка, Близький Схід, всі країни Америки, в цілому всі країни світу. І після вже буде дата. Ми розраховуємо, що ми будемо розуміти не тільки дату, але й адженду нашої першої зустрічі. Ми її розуміємо. Ми розраховуємо мати 80-100 країн світу. Вважаємо, що це буде найпотужніший саміт, саміт миру. Так, він інавгураційний, але це дуже важливий саміт, де ми будемо бачити партнерів і на якому, я думаю, що ми побудуємо мапу подальших кроків щодо закінчення війни. Пане президенте, ви коротко згадали про мобілізацію і закон необхідний про зміни до мобілізації. Його депутати приймають вже четвертий місяць, а про нього говоримо вже з минулого літа. І кожен день такого зволікання приносить Україні дуже багато горя. І ви це знаєте, як ніхто інший. У мене запитання, яке адресували мої побратими. Скажіть, коли нарешті у владних кабінетах, у парламенті подумають не про власні рейтинги,
а про те, що щоб зробити ці непопулярні кроки, щоб зберегти нас і нашу державність. Ну, по-перше, зараз тільки безглузді люди думають про власні рейтинги. Ніяких рейтингів, нічого немає. Є один тільки пріоритет України. Ми не збережемо Україну, ні у кого з тих чи інших політиків не буде ніякого майбутнього. Ми повинні зберегти Україну і зберегти наших людей, нашу націю. Це номер один. Для цього потрібні зміни до відповідного законодавства. Ви абсолютно праві. На жаль, не всі це розуміють. І, на жаль, знов-таки російська пропаганда в цьому напрямку спрацювала. І вони підняли питання мобілізації. Вони зрозуміли, знаєте, зрозуміли сенситивність цього питання. Підняли питання мобілізації в українському суспільстві і на Заході, і воно спрацювало. Це питання почало ділити суспільство на тих, хто за, на тих, хто проти, на військових і цивільних. Це велика помилка. Депутати повинні заспокоїти, скажімо так, і не чекати оплесків своєму популізму, і тому вичищати закон не можна. Треба дивитись на нього реально, він повинен бути. Робочий закон, який спрацює. В іншому випадку, те, про що ми сьогодні говорили, про резерви, про наше військо, то за резерви будуть відповідати не військове командування тоді держави, а парламент України. А це, я вважаю, неприпустимо. І тому не треба йти та цій дорожці, яку зробили росіяни, треба подивитись, так, якщо ж якісь норми там є до них питання, достатньо вже 4 місяців на діалог про ці питання. Достатньо. Навіть вже перебільшили вони з цим питанням. І тому ми, ну, налагодження, щоб і говоримо з парламентом, щоб вони проголосували найближчими днями. Проголосували відповідний закон. Це дуже важливо. І це не зовсім не відповідально те, що вони роблять. І в чому є проблема з цим законом, я вважаю, найголовніше. Мобілізація так іде. Але найголовніше, що росіянам вдалося з цим законом, вдалося підняти питання, що у нас люди не готові далі захищати державу через цей закон. Вони підняли питання на Заході так, що сьогодні Захід запитує нас, а якщо ви не хочете мобілізацію, парламент не хоче голосувати, то а для чого вам допомога? Ну просто розкажіть, якщо, ну, все, а чому ми повинні допомагати? Це, в принципі, головний акцент, який був в програмі, дезінформаційній програмі росіян. І ще раз, на жаль, підкреслю, на жаль, але це росіянам вдалося зробити. Цю помилку треба виправити. З усіма лідерами світу щоденно я розмовляю онлайн, офлайн і поясню, що мобілізація в Україні йде, що ви живете в іншій інформаційній бульбашці. Так, зміни до законодавства відповідні є, так, є складнощі, вони будуть проголосовані, але нам потрібна ваша допомога. Тому що ми збираємось захищати нашу державу, віддавати Путіну її не збираємось. І, ну, ось, в принципі, і все. І тут, з вашого дозволу, я хочу сказати, що моральна підтримка і толерація ухилянтів в українському суспільстві зараз зростає. Це взагалі окрема тема ставлення до військовослужбовців ТЦК. Хотіла сказати, що мене непокоїть, але ні. Мене обурює те, що українці стають ідеологічною зброєю нашого ворога і навіть відмовляються це усвідомлювати. Я зараз про цькування ТЦК, яке в нас якось дивно співіснує із гаслом «Слава ЗСУ». Але ж військовослужбовці ТЦК – це воїни, які поклали своє здоров'я на фронті. І тому питання в мене таке, що ми можемо протиставити оцій диверсії ідеологічній московитів, на яку пристають українці, як ми можемо повернути повагу до людини у військовій формі? Я вважаю, що українці поважають людей у військовій формі, поважають військових, але дійсно дуже складно ходити по вулиці, а жити реально в тік-токі.
І це дійсно проблема. Люди повинні зрозуміти те, що в телеграм-каналах, те, що в тіктоці, повинні якось розділити, тому що тобі подають цю страву. Розумієш? І щоденно, і будуть тобі давати. І ти будеш підтримувати цю справу, тому що ти іноді не готовий нічого сказати публічно про війну, про ТЦК тощо, але сидячи вдома в соцмережі, ти готовий це зробити. Тому перезавантаження ТЦК, воно почалось ще наприкінці, раніше навіть, чи в минулому році. Я дуже просив, щоб підтягнули людей бойових з бойовим досвідом, які пройшли фронт, щоб вони прийшли і перезавантажили ТЦКшників. Я не кажу, не можна казати, що всі там такі. Це буде неправда. Здебільшого. Так, да, там сьогодні багато, так, там багато хлопців, які пройшли фронт, багато досвідчених людей, багато людей, які втратили побратимів, втратили кінцівки тощо. І це дуже важливо, важливо з повагою ставитись до таких людей. І мені здається, цей процес іде, Генштаб працює, безумовно, є виклики бюрократичні. Безумовно, є випадки, коли люди приходять, а їм дають там купу різних паперів тощо. Такі речі також хотілося б, щоб відповідне законодавство виправили. Але Міноборони, Генштаб, наш сьогоднішній главком знають, що ми повинні все це зробити і окремо... Питання ж не тільки ТЦК, питання ще є рекрутингової кампанії, у них також є відповідне завдання. Ну давайте все ж таки з повагою відноситись до людей. Ще вчора ми їх піднімали, як ви кажете, кричали всі «Слава ЗСУ!», але мало слів «Слава ЗСУ!». Треба дійсно підтримувати людей. Вчора, коли всі були в повній окупації, країна могла не існувати, як всі ставились, з якою повагою. А сьогодні всі кажуть, ТЦК, ділять себе на людей і ТЦКшників. Ну, це просто, ну, мені здається, ну, так не можна. Неповажно ставитись до наших воїнів. Ще раз підкреслю, безумовно, є різні випадки. Є різні випадки. Але нам потрібно зробити відповідні зміни, але й людям треба міняти своє ставлення. Пане президенте, 79-та окрема десантно-штурмова таврійська бригада, у якій я маю честь служити, зустріла повномасштабну війну на фронті. І відтоді минуло 25 місяців, і ця бригада взагалі не відводилась від лінії бойового зіткнення. І це питання на однієї бригади, таких більшість. Ви торкнулися цієї теми ротацій. Це також дуже хвилює військових. Як у нас буде з відпочинком? Люди втомлюються, людям потрібно бачити, як ростуть їхні діти. Побачитись з дружиною, відпочити елементарно. Ну, по-перше, я би чесно, якщо можна, не узагальнював би це питання. На різних напрямках є ротації. Наприклад, і в Харківському напрямку, чому вони так міцно стояли, хлопці, там були ротаційні кроки. Я погоджую, що покращення ротації відпусток, воно також заложено в цьому законодавстві і змінах закону. А що стосується... Є потужний кулак у нашої армії. Давайте будемо відкритими і відвертими. Є бригади сильні, сміливі, професійні, з бойовим досвідом. Так, їм треба давати більше часу на відпочинок. Їм потрібні довші ротації. Коли ми говоримо про довгі ротації, ми це проговорюємо з головкомом і з усіма військовим командуванням. Ми дивимося на фронт і дивимося, на якому напрямку були прориви. І скажу вам чесно, дивимось, у яких бригад ніколи не було проривів. А є бригади, в яких вони були. Є з одним бойовим досвідом і духом, є інші. Але всі втомлюються. І коли ти хочеш, і у тебе є стратегічний напрямок, і ти дійсно потрібно хлопців відпустити, їм потрібно відпочити, давайте чесно, нам потрібна така кількість хлопців, така сама, з таким самим досвідом міцних, на заміну. Ну, правильно, правильно. І якщо у вас резерви не такі потужні, ви не зможете хлопців відпустити. В іншому випадку у вас не буде завтра. Саме так воно працює. Завтра, післязавтра у вас не буде якогось міста. Воно буде під окупацією росіян.
І тому резерви потрібно проводити. І тому зміни до мобілізації. І тому все це повинно бути проголосовано. А потім час для підготовки, а потім заміна тих хлопців, про яких ви кажете. Також дуже гостро стоїть на фронті питання боєприпасів. Ми знаємо про ініціативу наших чеських друзів із закупівлі артилерійських снарядів за межами ЄС. Чи вже щось ми отримували? Як з цим напрямком у нас? Для контрнаступальних дій у нас снарядів немає. Для захисту нашої держави є кілька ініціатив, які почали працювати, і у нас надходить зброя. Для того, щоб сьогодні захищати так, як ми захищаємо, по-чесному, в усіх бригадах, які в найнапруженіших напрямках, все сьогодні, слава Богу, я довго боролися з цим, але все чесно розподіляється. Без пріоритетів, без любімчиків, без нікого. Сьогодні все це є. Відповідну зброю, як заміну дефіцитного артилерійського снаряду, дрони. Так, це не альтернатива, але це тим не менш допомагає. На деяких напрямках служить альтернативою артилерійському дефіциту. І ми це збільшили в десятки разів виробництва. Дефіциту сьогодні в цьому напрямку, ну, глобального я не бачу. Хлопці, бойові бригади це отримують. Що стосується зриву контрнаступальних дій росіян, відповідної зброї її не вистачає. Що стосується зриву їх дій в тому чи іншому напрямку, скажімо так, працювати по їх військових аеродромах, працювати по їх літаках, які б'ють нас ракетами, працювати по їх гелікоптерах, працювати по їх складах і базах, для цього є відповідний снаряд далекобійний або відповідна зброя. Ось цього нам не вистачає. Всі ці домовленості є, але тим не менш, поки так. Масовані обстріли українських міст. Коли атакують Одесу, от мені вони цілять просто у серце, бо це місто мого дитинства. Циркон, який днями впав на Київ. Воїни на нулі, які втрачають своїх рідних тут в умовному тилу. Скільки нам треба систем «Петріот»? Включно з тими, які забезпечать наступ, просування ЗСУ. На якому етапі зараз переговори з партнерами нашими? Я вам не скажу, скільки у нас є систем «Петріот». Я можу вам сказати, щоб закрити Україну повністю на майбутнє, Україні бажано мати 25 систем «Петріот» по 6-8 батареї в кожній. Я ніколи про це не говорив. Але, тим не менш, не бачу тут секретів, тому що вже всі наші партнери про це прекрасно знають. Навіть знають точки, де повинні стояти відповідні системи і діяти. Системи «Петріот» або аналоги. Є кілька аналогів в світі, тобто вони працюють також дуже непогано. У нас системний підхід до цього. Він повністю спрацьований, він повністю розрахований. Так. Виглядає, як велика кількість, але і територія України дуже велика. І тому, щоб закрити повністю нашу державу, навіть ті регіони, куди не прилітає або майже прилітає, якщо питання про це, повністю накрити нашу державу, нам в сьогоднішній структурі протиповітряної оборони України з усіма тими іншими системами, які в нас є, нам потрібно 25 систем «Петріот». А з запасами ракет для наших ППО, яка ситуація зараз? Нам вистачить їх? Чи є ризик, що нашу енергосистему доб'ють остаточно? Вони будуть добивати нашу енергосистему. У якому стані зараз вона сьогодні? Вони будуть добивати нашу енергосистему. Це їх бажання. Я вважаю, що ми зможемо пройти цей шлях. Ми багато енергооб'єктів змогли захистити. Захистити ППО і захистити іншим захистом першого, другого і третього рівня. Це різні бетонні тощо захисти, але є ракети, проти яких ці захисні системи не працюють. На жаль. І тут може спрацювати тільки системи «Петріот» або аналог. І тут нам приходиться обирати. Обирати, розумієте, да? Який об'єкт захистити? Один або інший. Це місто або інше місто. В той
чи інший момент. І тому і через відповідні пересування того, що має не пересуватися, через відповідні пересування, ну, ви втрачаєте десь і швидкість, і захист. А що стосується, чи вистачить? Сьогоднішня інтенсивність росіян достатньо висока. Запас ППО у нас на сьогодні є. Але я вважаю, що ми повинні думати про те, що буде завтра. Завтра інтенсивність може продовжитись така, нам буде не вистачати. Якщо вони щоденно будуть бити так, як вони били останній місяць, нам може не вистачати ракет. І також це партнери знають. Нам розраховано, в які дати нам потрібні ці ракети. Ми розуміємо, скільки в середньому ми витрачаємо на добу такого активізації Росії. Ну і от такі процеси треба пришвидшувати. Все це коштує гроші. Ми працюємо, якщо на початку війни ми працювали тільки, розраховували на МТД, допомогу, так, а сьогодні ми розраховуємо і на свої контракти. Ми окремо почали працювати з багатьма країнами, не чекаючи допомоги за гроші. Через різні напрямки, різні домовленості, відкриті, закриті, різні. І у нас пішло деякі постачання деякої зброї і артилерії, і протиповітряної оборони. Ось таке життя. Начебто всі нас люблять, але гроші є гроші. Велика проблема на фронті – це КАБи, керовані авіаційні бомби. Ми не маємо наразі належної протидії їм, а вони наносять… Тільки носії. Так, тільки а вони наносять носії. Суттєвої шкоди нашим передовим позиціям. Наші хлопці дуже чекають в українському небі F-16, які б змогли відігнати російську авіацію від лінії бойового зіткнення. Скажіть, чи є розуміння, коли наші воїни можуть розраховувати на західні винищувачі? Я думаю, ми можемо розраховувати з вами на комбінований захист. Поясню. На сьогодні проти КАБів є тільки один формат працює – це протиповітряна система ППО. Ти збиваєш винищувачі, ти збиваєш носії, російські носії. І воно спрацювало, і дуже потужно спрацювало, кілька десятків разів. Все ж таки ми збили дуже багато їх носіїв. Це перше. Вони йдуть далі, вони це розуміють, і вони робили КАБи, які працюють на більшу дистанцію вже. Чому? Тому що на цій дистанції, на якій ми збивали їх носії, вони зрозуміли, що треба не заходити так глибоко до нас, і тому вони зараз збільшили відстань. І ми повинні збільшувати системи протиповітряної оборони, які далекобійні. Це перше. Системи ППО. Нам зрозуміло, як вони працюють. Ще раз підкреслюю, Росія дуже боїться цього. Інша зброя проти КАБів у нас розробляється, вітчизняна, не буду говорити, яка поки що, якщо можна. Третій напрямок, напевно, винищувачі. Тут ви праві, що в небі треба боротися також і своїми можливостями. Ну, тут поки що рано говорити. Я би так сказав. Чому я сказав комбіноване і літаки, і ППО? Тому що літаків у нас не вистачить. Окрім тих, що у нас є, те, що нам на сьогодні готові давати партнери, саме в цьому році, складає, я вважаю, 10% від того об'єму, який нам потрібен. Що таке 10% від того об'єму? Я говорю, ну якщо боротись в небі, то боротись і перемагати, а не просто, знаєте, як... Ну, у нас є F-16. Ні, цього замало. Тому 10% від складу нашого сучасного повітряного флоту, який буде, я впевнений, 10% від того флоту, від того об'єму, якого достатньо самостійно перемогти ту кількість російських літаків, які працюють по Україні. Тобто ми точно знаємо, якою кількістю вони б'ють по нам, скільки вони використовують. Нам потрібна відповідна кількість. І ми розуміємо, що 10% від цього року буде. Тому я сказав, комбінований, не вистачить літаків поки що. І літаки, і ППО.
Так можна. Хотіла знов торкнутися допомоги від Америки. Спочатку йшлося про лютий, потім про березень. Зараз маємо прогнози на середину квітня, і то тільки ухвалення. Тобто перші транші, якщо все буде добре, почнуть надходити тільки у травні. Це критично. Але наскільки? Під траншами ми розуміємо зброю. Для нас це пункт номер один. Ми пояснили і вже з вами розуміємо, коли контрнаступальні дії можуть бути у русських. Тому ось вам і відповідь, коли критично отримати відповідну дефіцитну зброю. Без цих грошей такі об'єми ми не зможемо отримати. Без цих грошей ми будемо отримувати те, про що я вам сказав, наші паралельні домовленості з іншими партнерами. Це те, що ми зможемо отримати. Ми постійно працюємо, постійно. Я щодва рази на тиждень перевіряю контракти, які підписані вже тими чи іншими нашими міністерствами. Тому що Мінстратегпром, вони займаються відповідною нашою вітчизняною зброєю, а Міноборони за західною закупівлею, ну і внутрішніми також контрактами. А що стосується американської допомоги, тобто вона критична у будь-якому випадку, я все ж таки вважаю, що ми зможемо отримати позитивне голосування Конгресу Сполучених Штатів. На превеликий жаль, ми трішки заручники цієї ситуації, на превеликий жаль, питання України, а саме питання війни Росії проти України, стало на сьогодні внутрішньополітичним питанням Сполучених Штатів. Хоча це безпека всього світу. І саме такий недорослий підхід, я не розумію. З урахуванням всіх викликів, з урахуванням того, що всі розуміють, що Росія розраховувала на збільшення кількості конфліктів на світі. Тому що всі розуміють, що виробницькі потужності вони одні, і об'єм зброї він один. І якщо конфліктів багато, то ця зброя, ця допомога буде ділитися. Тобто замість того, щоб вирішувати збільшення виробництва, і саме цим зайнятися, це є виклик. Замість цього вирішується питання, в принципі, фінансової допомоги, спроможності фінансувати це збільшення. Тобто додалась ще одна ланка, ще один виклик. Була одна, тільки виробництво, а зараз ще гроші на це виробництво. І, на жаль, ми заручники саме того, що це є виборчий процес, це є вибори. І в Сполучених Штатах Америки. Тим не менш, я вірю, працюю, надіюсь, що розум все ж таки переможе. І ми отримуємо відповідну допомогу. Будемо сподіватися. Але є якісь варіанти? Ми погодилися б на допомогу Сполучених Штатів у кредит, скажімо, чи під заставу російських заморожених активів. Британія пропонує взагалі позичити Україні геть усі заморожені активи російського Центробанку, тому що після війни Москву однак змусять сплачувати нам репарації. То розглядають такі варіанти? Розглядається дуже багато різних варіантів. Знаєте, один сенатор нещодавно був. І він каже, а чи ти погодишся на кредитні гроші? А який є варіант? Він каже, якщо, наприклад, тобі скажуть, що гроші кредитні, або ти не отримаєш. Я кажу, а для чого ці вибори, якщо немає ніякого вибору? Давайте відкрито говорити. Тому ми погодимось на будь-який варіант. Я вам скажу більше, якщо б сьогодні запропонували Україні дати пакет в кредит сьогодні або безкоштовно все через рік, то ми б сказали тільки сьогодні. Тут немає ніякого вибору. Наш вибір один – вижити і перемогти. Ми це пробуємо робити різними шляхами. Це щодо кредиту, і тому не важливо. Важливо, чим швидше, тим краще. Друга історія щодо цих грошей, ви запитали щодо заморожених активів.
Тут треба розділити трішки це питання. Коли британці кажуть, давайте дамо Україні всі ці заморожені активи, так? Це сотні мільярдів доларів. Прекрасно. Ми їм дуже вдячні, але давайте не просто, щоб це було публічним сигналом, а давайте це зробимо. Просто дуже конкретно, та чи інша держава, ЄС, особливо Бельгія, там 200, Бельгія, там 250 мільярдів у них заморожених, Британія, у них є ці гроші, просто хай візьмуть свої гроші і передадуть. Є рішення на рівні Європейського Союзу, їм треба прийняти це рішення. Взяти всі гроші і передати Україні. Поки що, окрім сигналів, більше нічого немає. А зброї треба зараз. Друге, в цьому аспекті, чому я сказав, давайте розділимо. Якщо ви навіть частину цих грошей отримаєте, це прекрасно. Це допоможе нам вітчизняному виробництву. Ми його збільшимо. А чи це допоможе нам купувати у Сполучених Штатах Америки? Я думаю, що не факт. Тому що там потрібна, тому що вони нам передають свою зброю, якщо погодиться їх керівництво. Тому тут треба не тільки гроші. Вони передають гроші, ми на ці гроші можемо купити те, що нам потрібно. Це дуже важливий аргумент. Третє, коли це буде? Ну і четверте, так, сьогодні зброя найважливіша. Але чесно, заморожені активи, іноді держави не хочуть вам передати, тому що поки вони там десь, вони працюють, вони заробляють гроші. Це як депозитні гроші, це як депозит в банку. Воно лежить і воно дає відсоток. А якщо воно буде лежати не там, а у нас, то воно не буде давати відповідний відсоток. І останній аргумент. Ми сьогодні з вами на Чернігівщині, а тут є, наприклад, місто Славутич. А ви знаєте, що воно було окуповане? Знаєте, як люди виходили, як люди боролись, що там відбувалось? А вони, більшість їх, ви знаєте, вони працювали на Чорнобильській атомній станції колись і зараз працюють багато людей. І вони їздили через Білорусь на роботу. Так, так і є, через Білорусь на роботу. А сьогодні вони їдуть на роботу 3,5-4 години. Все це об'їжджають. Вони це об'їжджають, тому що там немає у нас, наприклад, мостового переходу. Ну там міст повинен, велике місто, тому що там широке Дніпро. Так? Так. І коли ми говоримо, наприклад, нам потрібно наша укріпити, захистити, наші гідроелектростанції. Нам треба відбудувати Каховку. Хтось каже, після війни. Ну, може, після війни, але води немає. Води питної у людей немає. Хтось не розуміє, як це. А хтось живе з цим. З моменту підриву Каховської станції. І ось такі випадки я привів, як приклад, Славутич або Каховка. Їх треба будувати. Так, пріоритет зброї, але треба будувати. І коли ми кажемо, що у нас сьогодні в бюджеті гроші є тільки на зброю, але нам треба зробити кілька фундаментальних робіт, захистити нашу електрику. Ось вам бетонні споруди, які спрацювали на деяких об'єктах. На це потрібні гроші. На це нам ніхто нічого не робить. І тоді ми звертаємось до партнерів. Так, а в чому проблема? Дайте частину цих грошей, активів росіян, на відбудову, хоч на якісь стратегічні проекти. Тому повністю сказати, що всі ці гроші віддають на зброю, так, але зброя ця, треба захистити і суспільство, і електрику. Без електриці ми не зможемо допомагати військовим. І на все це також потрібні гроші. І на це вам цих грошей поки що немає глобального рішення. Тобто питання все ж таки, я вважаю тут, не в зброї, ні в грошах, які використовуються на зброю, а в принципі питання в грошах. Ну, на продовження теми партнерів і підтримки, якої ми так потребуємо. В нас зараз складні і непрості відносини з поляками, які дуже і дуже нас підтримують.
Що чути про кінець нарешті торгової війни? Можна сподіватися і коли? А чи давно ви спілкувалися із президентом і прем'єром Польщі? Що вони кажуть про це? Наш прем'єр спілкувався з владою Польщі, коли була зустріч на рівні урядів. Всі кажуть, що обов'язково розблокують кордони і допоможуть Україні. А поки всі кажуть, ми повинні свою роботу виконувати. І ми побудували кілька шляхів в обхід цьому блокуванню. І сьогодні це працює. Краще було б через Польщу. А дешевше було б, деяких товарів дешевше був би транзит. Але тим не менш, ми повинні виходити із того, де ми знаходимося. Я вважаю, що у нас потужно працює море, потужно працює Дунай, потужно працює обхід. Ми почали працювати через Молдову, Румунію. Я вважаю, ми знайшли вихід з цієї ситуації у будь-якому випадку. Пане президенте, дозволю також запитання у міжнародному контексті. Президент, ініціатива президента Франції Макрона потенційно скерувати війська в Україну була дуже жваво, викликала жваві дискусії у Європі і не була підтримана у США. Ця заява могла викликати певну напруженість між нашими партнерами. Яка ваша позиція в цьому питанні? Там кілька пропозицій, Еммануеля. Кілька пропозицій я підтримав публічно і в розмові з ним. Це щоб тренувати наших хлопців у нас, щоб ця місія могла приїхати з тієї чи іншої держави. Я вважаю, що це набагато швидше, ніж відправляти наших хлопців, бригади, а потім вони повертаються. І також тут повинні проходити бойове, отримати бойовий досвід тут, на цій техніці, тому що одна історія, коли ви на цій новій техніці або іншій техніці проходите, скажімо так, в мирній державі, а інша історія на полі бою, і вам потрібен на це час. І тому так, пришвидшити процес тренування – факт, що можна надсилати до нас. Друге, побудувати ремонтні хаби, щоб ремонтувати всю західну техніку в Україні, в окремих регіонах, під землею, тощо, не будемо входити в деталь. Факт, це працює, і навіть деякі речі ми вже робимо, і бачимо, наскільки це швидше, ніж ми відправляємо танк або броньовану техніку, відправляємо місяць, два, три. З деякими екземплярами техніки ми через 3 місяці отримали її назад. Тобто робити це в Україні – факт. І я це повністю підтримую. Що стосується прикордонної місії, він сказав, що ми можемо стати запропонуванням ініціативи бути на кордоні. Ну як ми можемо відмовлятись? Якщо вони таке пропонують і будуть приїжджати, ми тільки будемо підтримувати. А тепер є один момент щодо, наскільки я розумію, обговорюють, чи можуть бути війська. Ну, в повному сенсі цього слова. Ну, якщо чесно, деталі цього обговорення між Макроном і партнерами я не чув. Я дуже хочу почути від Еммануеля. Але я хочу вам пояснити своє відношення. Я не можу сьогодні публічно сказати, так, давайте армії світу, приїжджайте в Україну і воюйте. Знаєте, чому? Тому що Росія підніме це буде хайп у світі, вони почнуть піднімати суспільства інших держав, що не можна відправляти своїх дітей на війну, що це не їх війна, почнуть розколювати єдність між країнами Європи і країнами НАТО. Тому я, як вам сказати, ініціатором для нас це ризиковано, тому що якщо я виступлю з такою ініціативою, то я вам скажу, що Росія зробить все, щоб зупинити нам військову допомогу інших держав. Суспільства будуть розділені, вони будуть тиснути на лідерів своїх держав, і вони будуть гальмувати нам поставки ті чи інші. І це я даю слово, факт. Але якщо є ініціативи інших держав, то давайте будемо відвертими. У нас є навіть деякі добровольні формування, коли люди з іншим походженням, не тільки походженням, вибачте, з іншим громадянством приїжджають і воюють за Україну.
Україна ніколи не буде проти, якщо хтось хоче допомогти Україні. Факт. Пане президенте, може я ще встигну останнє питання. Туреччина, яка знову намагається стати посередницею між нами під час можливих переговорів з Москвою, з Ердоганом. Як давно ви спілкувалися? Що він каже про це? У мене був візит в Туреччину 8 березня, майже місяць тому. У мене був візит в Туреччину, спілкувалися з ним про коридор Чорноморський, для нас дуже важливо мати безпеку в Чорному морі. Туреччина допомагала нам з полоненими, ви пам'ятаєте, нам допомогла повернути азовців, командирів Азова. Ну і це факт. І вони хочуть бути посередниками. Але президент Ердоган знає, я йому вдячен за все, але він повинен знати, нам мало однієї Туреччини як посередника. Для нас формат саміту миру кращий. Я не вважаю, що одна Туреччина зможе затиснути політику Путіна. Я просто не вважаю, при всій повазі і потужності до турецьких партнерів, і вони для нас немало зробили, але у них є міцні відносини з Росією, у них є і свої зацікавленості інші, економічні. І тому я вважаю, що Туреччини буде мало. Безумовно, вони будуть серед тих лідерів країн, які можуть виконувати посередницьку місію, але не просто в посередництві, тому що Мінськ це також був з посередницькою місією, хочу нагадати. Результату там не було. Принаймні для нас позитивного. І тому замало тільки Туреччини. Формат, який сьогодні ми плануємо щодо формули, формат саміту, він дуже складний, тому що треба зібрати стільки країн, у всіх свої є інтереси, історичні відносини, сучасні з Росією, економічні, з нами, з Росією, з Європою, різні. Але тим не менш зібрати їх всіх, знайти формат, як ми йдемо далі, погодитись з ним. Ось така кількість країн, я вважаю, зможе спробувати принаймні примусити Росію до справедливого миру. Пане президенте, час наш вичерпано. І насамкінець я просто привіз для вас дещо з Донеччини. Це емблема 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Наші потужні миколаївські десантники, вони б'ються на одному з найгарячіших напрямків фронту у районі Новомихайлівки. І вони передали цю емблему вам на згадку. Дуже дякую. Дуже приємно. Ух, зараз. Тут дуже багато у мене техніки, ну якось так. Та давайте. Якось зійдемо. Да, дякую. Це вам. Дякую. Це також привіт приємно. Хлопцям передавайте. Да, зустрічалися з ними. Дякую. Пане президенте, дякую, і дякуємо вам за відповіді. Дякую, дякую за навзаєм. Повертаємося, панове. Єдині новини. Марафон триває. Далі говоримо про снаряди, про які йшлося і в ексклюзивному інтерв'ю президента України. Бо розуміємо, що обіцяний мільйон того, що мали виробити в Європі, м'яко кажучи, запізнюється. Тож 180 тисяч артснарядів передасть Україні Німеччина. І це лише в межах тієї самої чеської, але ефективної ініціативи з придбання їх поза межами Євросоюзу. Нині партнери намагаються шукати от снаряди, які нині потрібні українській армії, усім світом. Бо те, що обіцяли, не здійснили. Детальніше про те, як намагаються подолати снарядодефіцит, Анна Брикова розкаже. Снаряди – одна із найнагальніших потреб на фронті. Адже чим більше їх маєш, тим більше ворожих цілей можеш уразити. І нині їх бракує, тож доводиться економити. Україна виробляє снаряди самотужки, попри полювання росіян на наші підприємства оборонпрому. Та цього недостатньо, аби покрити потреби фронту. Ну, саме артилерія зупиняє наступ ворога. Саме артилерія
знищує приблизно 60-70, а може навіть і до 80% робить вогневого ураження на фронті. Артилерія – це основна ударна сила нашої української армії. Тому відсутність снарядів, вона призводить до таких ситуацій, як, наприклад, була в Авдіївці, коли українська армія відійшла для того, щоб не нанести втрати. Минулої весни Європейський Союз зобов'язався поставити Україні 1 000 000 снарядів 155 міліметрів протягом року. Утім, не змогли. Ціль виявилась занадто амбітною. Проблема полягає в тому, що країни Європейського Союзу і навіть частково Сполучені Штати виявились не готовими до такої тривалої інтенсивної війни. Немає такої кількості снарядів, яку нам обіцяли. 1 000 000 артилерійських снарядів. Більше того, від чого європейці прийшли в жах. Там немає потужності, щоб виробити таку кількість снарядів. Тоді Чехія запропонувала шукати снаряди не лише у межах ЄС, а й закуповувати їх у третіх країнах. Станом на лютий вже вдалося знайти близько 500 тисяч артснарядів калібру 155 міліметрів та 300 тисяч снарядів калібру 122 міліметри. Партнерів вже закликали долучитися грошима, що й зробили близько 20 держав, серед яких Бельгія, Нідерланди, Німеччина, Франція, Норвегія, Польща, а також Канада, Швеція, Португалія та Литва. Суму оголошувала не кожна. Утім, за даними з відкритих джерел, відомо, що за загально це 1,8 мільярда євро. Чеська ініціатива щодо боєприпасів є дуже корисною, оскільки вона призведе до того, що ми надішлемо Україні, яка воює, необхідні боєприпаси, закуплені з різних джерел, також за межами Європи. І той факт, що вона вже отримала такі тверді обіцянки підтримки, підкріплені коштами, і що організовані вже перевезення, це означає, що ми відчуваємо тягар відповідальності за допомогу Україні в боротьбі проти російського вторгнення. Згодом заговорили і про більші цифри закупівель. Вже не 800 тисяч снарядів, а 1 000 000. Щоправда, на це треба і більше грошей. Якщо ми говоримо про 1 000 000 снарядів, то це близько 3 мільярдів євро. Є різні калібри, менші, трохи дешевші. Було б чудово, якби все вдалося зробити. На цей час можна сказати, що грошей не вистачає більше, ніж снарядів. Ханно Певкур, міністр оборони Естонії. Щоправда, на думку деяких експертів, це може бути закликом до європейської єдності. Щодо фінансів. Звичайно, для нас важливо, щоб всі доєдналися. Ми ж пам'ятаємо, скільки країн в НАТО і скільки країн в Європейському Союзі. І їх набагато більше, ніж 15. І в цьому сенсі те, що кажуть естонці, це скоріше не загроза, заплатимо, не заплатимо, а це заклик до всіх інших. Адже зрозуміло, що навіть ця кількість снарядів не зможе покрити потреби надовго, і треба шукати ще. Чітких термінів поставок боєприпасів чеською ініціативою немає. Називають то квітень, то червень. Головне, що паралельно ми отримуємо снаряди з інших джерел. Нам поставки робить Німеччина, ті самі 18 тисяч снарядів. Ми знаємо, що США зробила пакет допомоги на 300 мільйонів доларів, в якому саме були снаряди 155-го, 105-го калібру та снаряди для системи HIMARS. Ідуть поставки з інших країн. Необхідний мінімум снарядів у нас є. Більше мова йде про те, щоб знищувати ворога в достатніх кількостях. Тим часом партнери працюють над розширенням виробництва снарядів і військової техніки, та ж Франція. Ми цілком усвідомлюємо і знаємо про потреби, які актуальні для України, для протиповітряного і протиракетного захисту. Ми усвідомлюємо те, що постачаємо зараз недостатньо, тож налаштовані робити усе необхідне, аби обсяги поставок збільшувались. Ми у Франції намагаємося збільшити наші виробничі потужності у відповідь на цю потребу. За даними з відкритих джерел, на кінець цього року і наступний Європі вдасться наростити виробництво до 1,5 мільйона снарядів. Водночас Росія вже виготовляє, за різними оцінками, 2-3 мільйони. Тож розрив зберігатиметься. Тому темпи треба збільшувати. Треба розширювати виробництво артилерійських снарядів і не тільки. Зараз насправді є дефіцит інших видів зброї, окремих видів боєприпасів. Зокрема, треба розширювати виробництво різних ракет. Адже війна Росії проти України – це гра вдовгу, і партнери вже це розуміють. Анна Брикова, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини». Шеврони, що наближають перемогу. Батальйон безпілотних систем 100-ї ОМБР чекає саме на тебе.
вправно керуєш справжнім дроном чи в симуляторі? Можливо, ти програміст чи кіберспортсмен? Вмієш користуватись паяльником? Твої вміння врятують Україну. Знайди своє місце в батальйоні безпілотних систем в одній з найкращих – сотій окремій механізованій бригаді ЗСУ. Досвід роботи чи служби неважливий. Важлива мотивація. Є робота навіть для обмежено придатних. Приєднуйся до найкращих. Тобі гідна оплата, ворогу гідна відплата. Захищаємо своє разом. Телефонуй за номером на екрані, приходь на співбесіду. Прем'єра. Уперше в медійному просторі України. У Сватовому на Луганщині півночі вибухали склади із боєприпасами. Перемовини тих, хто підірвав склади. Один з найбільш засекречених підрозділів Російської Федерації. Побачити обличчя людей, які знищили наш оборонний потенціал. Ніхто не вірив, що в нас буде така інформація. Та почуєте розповідь єдиного свідка, що вижив. Для преси це я ніколи не говорив. Надважлива в історичному контексті прем'єра. Документальне розслідування розсекречено. Європа навіть зараз до кінця не розуміють, наскільки небезпечна Росія. Сватове. Хто знищив українську зброю? Сьогодні о 22-й. У ефірі «Єдине головне» – це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська і Олег Панюк. Наші вітання. Говоритиму сьогодні ось про які теми. Майже безперервна атака Харкова. Скільки постраждалих, що зруйновано і як місто оговтується. Покажемо. Життя із ворогом поруч. Ми в селище Приморське. Звідси до позиції росіян буквально 5 кілометрів. За моєю спиною Каховське водосховище. Трохи далі можна побачити енергодар. Як там виживають українці? Весняний призов. Як вплине на фронт російська мобілізація? І якою вона буде у нас? Що вже ухвалили і над чим ще думають? Які винаходи українці передають на передову? Польові випробування народних розробок. Наша загальна вага 250 кілограмів. Подивимося, чи терміт з нею впорається. Під постійним вогнем. Це про Харків. Сьогодні вдень росіяни вдарили по місту авіаційною бомбою. Вона влучила на шкільне подвір'я. Одна людина загинула, троє поранено. Будинки навкруги потрощені. До того ж, маємо 6 загиблих і 11 поранених після нічного масованого удару. Ворог вкотре спрямував на Харків ракети С-300. Пошкоджено лінії електропередач, вщент зруйновано автозаправну станцію. Поміж пошкоджених багатоповерхівок – 2 величезні вирви. Від самого ранку на місцях прильотів працює наша Ірина Антонюк. Дивіться. Біля потрощених будинків від світанку кипить робота. Комунальникам треба зашити фанерою майже 4 тисячі вікон. Російські військові вдарили по спальному району 2 ракетами. Побито 9 багатоповерхівок і 3 гуртожитки, а також дитсадки, школи, кілька десятків крамниць і автозаправка. Ракета влучила в дорогу біля заправки і вибуховою хвилою розтрощило вікна у всіх будинках навколо. Їхні мешканці переживають, як будуть ночувати в холодних квартирах без вікон, тож стоять у довжелезних чергах за гуманітарною допомогою. Спальні мішки і целофанова якась клеївка. Не знаю, що це таке, ну подивлюся. Вам це треба зараз для вашого помешкання, для того, щоб ніч пережити? Опалення відключили. ОСБ є ОСБ, а хочеться в чому-то тепленькому. Більшість у чергах – пенсіонери, які після пережитої безсонної ночі ледь тримаються на ногах. Та плоховато. Давлення, трусять всю, от стаю, трусять всю. Більшість постраждалих порізалися склом, що полетіло на них під час вибуху. Товариш пана Дмитра тільки-но повернувся додому з лікарні. Йому зашивали голову. Жах був. Дуже це було таке. Ну, тут такого не було ще. Ну, при моїй пам'яті дуже багато налякалось людей.
Діти тут бігли вниз, от сховище. Мамі Олександра теж уламки скла порізали голову, але до лікарні їхати не довелося. Поранила її куском стекла, ну не дуже. Тоді що хлопці приїжджали на скорій, подивились, ну все нормально. Так обробили рану, да й поїхали. Ну, що? Та це вже третій чи четвертий. Ще багато роботи, щоб прибрати квартиру. Багато ще роботи. Район, по якому вдарили росіяни на околиці міста, пані Ольга розповідає, що її квартиру рознесло на друзки вибуховою хвилою. Але родина вціліла, бо напередодні переїхали. Тут зараз небезпечно, і коли це почали шахіди летіти, ми перебралися в іншу хату. Буквально позавчора ще здесь, тут ночували. Да. Так що чуйка нас не подвела. Але загалом це густонаселений спальний район, і багато родин встигли вже повернутися з евакуації до себе додому з дітьми та домашніми улюбленцями. Біля одного з потрощених будинків зустрічаємо пані Марину з Бусею. Песик боїться після пережитого йти з рук. Нашу собачку ми довго шукали в квартирі, знайшли, і вона відразу попросилася на вулицю, щоб не залишатися в квартирі. Тепер з рук не злазить. Да. Ну, налякана, звісно, да, налякана, трясеться. Але зранку поснідала. Не все так страшно. З Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Московити дедалі частіше застосовують тактику подвійних ударів, повторно цілячи по місцю порятунку жертв своєї першої атаки. Підлий прийом, притаманий терористам. Таке вже було в Одесі у березні, і от зараз Харків і Запоріжжя. У Харкові атакованому шахедами у четвер окупанти влучили у ДСНСників, які витягали з-під завалів людину. А напередодні у Запоріжжі двічі атакували ракетами, а через півгодини, щойно прибули рятувальники, поліція і журналісти, вдарили по тих самих місцях ще раз. Загалом завдавши по місту за 2 години 5 ракетних ударів. Убито 4 людей і 23 включно із 2 дітьми поранені. Пошкоджено понад 40 будинків. Серед постраждалих і наші колеги-журналісти, які приїхали фільмувати наслідки першого удару. Наші кореспонденти побували у лікарні, де рятують поранених. Ті кажуть, усе сталося настільки миттєво, що не встигли сховатися. Доля секунди і шок. Доля секунди і шок. Воно шуршить. Доля секунди й очі летить скло. Пил, просто шок. Уламками пробиті обидві ноги і тазовий суглоб повністю розбитий. Ну а далі ми розкажемо про селище Приморське Запорізької області. Воно поруч із Каховським водосховищем і вже за 5 кілометрів наші території тимчасово окуповані росіянами. Про українців, що ховаючись по підвалах від російських бомб, живуть практично на лінії фронту, розкаже Олена Каптюх. Селище Приморське з півдня Запорізької області розтягнулося вздовж Каховського водосховища. А ліва частина більш вражена ворожими обстрілами, тоді частіше прилетають ворожі ракети та снаряди. Від Приморського до позицій росіян менше 5 кілометрів. Сигналів тривоги в Приморському ви не почуєте. Місцеві кажуть, у них просто немає сенсу. Росіяни настільки близько, що снаряди долітають сюди за лічені секунди. Селище зустрічає нас порожніми вулицями, розбитими будинками та звуками вибухів. Один з останніх ударів росіян, бачите, будинок, що з ним залишилося. Он навіть можна побачити вирву від удару ракети. А цю двоповерхівку росіяни просто вкрили снарядами. Де на там в огороді, тоді сюди, у нас в гаражі і біля нас там 50 метрів. Тут загинув чоловік, а Микола приїхав ремонтувати дах цього будинку, тільки но вийшов з під'їзду і прилетів ворожий град. А в цей будинок снаряд залетів через покрівлю. Господиня Ольга Саф'янова веде нас всередину. І оце сюди вилетіло. Сюди вилетіло, оце впав град.
Упав він оце сюди прямо. Снаряд наскрізь прошив її будинок, побило все – покрівлю, меблі, посуд. 4 роки тому Ольга із чоловіком переїхали сюди із Запоріжжя. Як росіяни потрощили дім, перебралися у тимчасову споруду, живуть тепер там із собаками і котами. Показує і підвал, де ховаються. Тут закрутки, запас води та печива. І ліжко, яке через постійну сирість треба щодня сушити. Воно через нас отак часто летить, свистить. Оце ми чуємо і ми сюди біжимо. Повертатися назад нікуди, каже Ольга. Всі заощадження вклали у цей дім. Взяли кредит, щоб утеплити будинок. Та все розбили росіяни. А кредит ще навіть не виплатили. Показує огород. Одна надія у родини на нього. Отут буде в мене огурці. Ще рано їх садить. Отут будуть кавуни. Вирви від ударів снарядів тут просто в городах. От за моєю спиною одна з таких, її люди просто гілками закидали і так і залишили. У центрі розбита школа, даху нема. Попри обстріли в селі є електрика, вода і навіть інтернет. До повномасштабної війни тут мешкало за 3 тисячі місцевих. Зараз лишається третина. Вони виїжджають, якщо більш-менш тихо, вертаються назад, тварин покормити на городах, щось прибрати, щось вивезти. Багато родин тут із дітьми, які навчаються дистанційно, а в перервах граються в окопах, які повиривали біля своїх будинків. Отак, воздух. Бах. Ярослав – один із 7 дітей в родині Соколових, показує свій окоп. Найменшому Мирославу – 3 роки. В руках іграшковий автомат. Таке в малече дитинство. Цій родині є куди виїхати. У них квартира в Запоріжжі, та батьки не хочуть. Кози в нас є, утки, кури є. Виживаємо. Ото вже расисти, а здесь вони ще ближче. До родини часто приїжджають поліцейські, вмовляють виїхати, та безрезультатно. Дітки гуляють, а буквально можна подивитися і побачити вже Васильівський район, там, де Каховське водосховище, там, де окупована частина Запорізької області. В Приморському нема ринків. Продукти інколи продають ось так, з машин. Сало копчене, кури копчені, зельці. У Катерини, каже, це єдина можливість прокормити родину. Не страшно вам тут стояти, продавати? А що робити? Жити то треба. Покупців сьогодні небагато. Галина Сикорська каже, захотілося смачненького, тож і ризикнула пройтися селом. Та ледь дійшла. Задишка мені не дає покой, а я сама живу. Після обстрілів жителі самотужки ремонтують покрівлі, заколочують вікна. Намагаються зайвий раз не виходити на вулицю. Війна, ну що ви зробите, люди добрі? Ну куди? Із Запорізької області. Олена Каптюк, Дар'я Зрянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Ще 790 окупантів вбитими і пораненими втратили росіяни за минулу добу. Загалом від початку Великої війни наші збройні сили відмінусували понад 440 тисяч солдатів. Також за учора наші воїни потрощили 24 російські танки, 38 бойових броньованих машин. Авіація Сил оборони завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу противника і знищила зенітно-ракетний комплекс. Це повідомляє Генштаб. Ну, а Збройні сили України відбивають ворожі атаки на Бахмутському напрямку. Там росіяни намагаються поліпшити своє тактичне становище за підтримки авіації. На Херсонщині окупанти не полишають спроб вибити наших захисників із плацдармів на Лівобережжі, але безуспішно. Найгарячіше і далі на Авдіївському напрямку і біля Часового Яру. Ворог усіма силами намагається захопити це місто. Далі оперативна ситуація на фронтах. Безперервні бої, звуки автоматних черг і вибухів. Це реалії українського фронту. Ну, що привикаєш? Такого, що особливо великого страха немає. І ще страх за своїх рідних. Це кадри бойової роботи 3-ї штурмової. Зараз вони дають бій окупантам на Авдіївському напрямку. Одному із пріоритетних для росіян. Днями окупанти пішли ва-банк і почали атакувати наші позиції танками. Військові кажуть, це був один з найбільших танкових наступів від початку повномасштабної. Щоправда, вся ця броня залишилася в українських чорноземах. Особового складу було знищено за ці кілька днів близько 1500 військовослужбовців російських. Танків близько 50, бойових броньованих машин 120,
гармат і мінометів 60, майже 1500 безпілотних туристичних типів знищено тільки за 3 дні. Не припиняються штурми на Бахмутському напрямку. Головна мета тут у росіян – прорвати оборону і відбити втрачені території. Специфіка дій ворога в тому, що він обрав тиск, спроби тиску максимально широким фронтом. В один день можуть пробувати штурмувати з застосуванням великої кількості піхоти, там декілька десятків, якщо не до сотні, які десантуються на бронетехніці. Та найважча ситуація біля Часового Яру. Росіяни тиснуть тут з усіх сторін. Під прикриттям авіації та артилерії по кілька разів на день йдуть на штурми. Утім, сили оборони не допустили входження окупантів у місто Часів Яр. Російських окупантів у місті немає. Ворог намагався штурмувати піхотою і зайти на околиці Часового Яру. Однак вони не змогли закріпитися. Всі спроби противника прорватися до населеного пункту зазнали невдачі. На Куп'янському напрямку нашим військовим вдалося стабілізувати ситуацію. Через шалені втрати росіяни припинили штурми. Утім, тут постійно працюють ворожа авіація та артилерія. Прослідковується така тенденція, коли у ворога невдачі на передовій, тоді більше страждають населені пункти. Артилерійські обстріли, мінометні, працює авіація, КАБи. В інституті вивчення війни кажуть, окупанти збільшують темпи і масштаби механізованих наступів по всій лінії фронту. Ворог для пересування груп піхоти маленьких використовує квадроцикли, баги, що дає змогу досить маневрено підвозити піхоту до позицій для того, аби там пробувати закріпитися. Наші бійці також намагають протидіяти, використовуючи FPV дрони, використовуючи також підрозділи спеціального призначення. Ворог активно досконалюється і намагається витиснути із старих радянських боєприпасів максимум. У них так само дуже багато засобів ППЛА лишається, є і дуже активно вони використовують РЕП-системи, протидрон, гармати для того, щоб боротися з коптерами сил оборони. Ті ділянки, які ворог не може взяти через лобові атаки, знищує артилерією та КАБами. Та наші воїни дає можливість контратакують. Наші військовослужбовці знищили важку вогнеметну систему «Сонцепьок», яка використовує термобаричні снаряди. І були знищені зенітно-ракетні комплекси, такі як «Тор» та «Бук». Зараз в Україні вкрай необхідні боєприпаси і жива сила, щоб стримувати цю навалу. Людмила Гаврилюк, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини». Снаряди для оборони є, для контрнаступу – ні. Запас ракет до систем ППО маємо, але усе залежатиме від інтенсивності обстрілів. Україна розробляє власну зброю від російських кабів, це каже президент. Ще говорили із Володимиром Зеленським про те, що потрібно, аби закрити над Україною небо. Скільки нам треба систем «Петріот»? Включно з тими, які забезпечать наступ, просування ЗСУ. На якому етапі зараз переговори з партнерами нашими? Я вам не скажу, скільки у нас є систем «Петріот». Я можу вам сказати, щоб закрити Україну повністю на майбутнє, Україні бажано мати 25 систем «Петріот» по 6-8 батареї в кожній. Я ніколи про це не говорив. Але, тим не менш, не бачу тут секретів, тому що вже всі наші партнери про це прекрасно знають. Навіть знають точки, де повинні стояти відповідні системи і діяти. Системи «Петріот» або аналоги. Є кілька аналогів в світі, тобто вони працюють також дуже непогано. Ще президент говорив, що допомога від Штатів нам критично необхідна до того, як росіяни підуть у наступ. Він зустрівся із двопартійною делегацією Конгресу США. Говорили про допомогу, потреби української армії і масштаби депортації українських дітей до Росії. Зустріч була на Чернігівщині. Президент каже, важливо, щоб партнери на власні очі бачили, що коять росіяни в Україні у регіонах, які пережили окупацію і зараз живуть під постійними обстрілами. Та попри всі візити до України і заклики про допомогу, пакет на 60 мільярдів доларів досі не ухвалений і лежить у Конгресі. Палата представників після великодніх канікул має зібратися 9 квітня, і тоді спікер розкриє деталі проєкту закону, який вважає компромісним. Водночас ми отримуємо допомогу від інших партнерів.
Сьогодні Південна Корея заявила, що виділить понад 2 мільярди доларів. Цього тижня Фінляндія оголосила пакет військової допомоги на 188 мільйонів євро. У нього увійдуть конче потрібні нам системи протиповітряної оборони і снаряди. Говорили про нашу підтримку цього тижня і в Брюсселі. На саміті НАТО йшлося про створення спецфонду для України з бюджетом у 100 мільярдів євро. Та фінального рішення поки що не ухвалили. Ну і поки ми чекаємо допомоги від партнерів, українці підтримують вітчизняну оборонку власноруч. Для війська дронів натхненно працюють українські фахові інженери, винахідники, аматори і навіть студенти. Найкращі розробки тестують одразу на фронті. І зараз ми покажемо кілька. Одна із таких – це наземний евакуаційний дрон. Про терміта із нашого народного оборонпрома його розробник розказав Владу Величко. Наш кореспондент випробував уміння терміта на собі і запитав думку військових. Дивімося. Це терміт. Наземний транспортний дрон для перевезення вантажів. І його зібрали у цій маленькій майстерні. Його розробник – Дмитро Мамонов. І раніше він створював атракціони. У мене був досвід. В мене був досвід розробки та виготовлення наземних електричних атракціонів гусеничних. Я робив міні-танки. Через російську навалу чоловік із сім'єю покинув рідний дім на Донеччині і переїхав до Житомира. Тут у нього й виникла ідея – спрямувати свої вміння на користь війську. Зараз є гостра потреба транспортних, логістичних, евакуаційних засобах, де, можливо, просто на підрозділ, на той наряд, який заступатиме, щоб вони привозили собі все необхідне. Щоб не треба було обирати, взяти зайву банку тушонки або пляшку води, чи гранату, чи пачку патронів. Наземним дроном керують дистанційно. Максимальна відстань від оператора – до 400 метрів. Та в разі потреби на нього можна встановити камеру та збільшити дальність. Вага в нього 160-170 кілограмів в базовій комплектації. Там стоїть акумулятор, який дає можливість рухатися протягом 3 годин. Максимальна швидкість – 9-10 кілометрів. Впевнений вантаж – 300 кілограм. Отже, з характеристиками все зрозуміло. Тепер від теорії до практики. Вирішуємо терміта перевірити собою. Наша загальна вага 250 кілограмів. Подивимося, чи терміт з нею впорається. Тож, наш краш-тест терміт пройшов. Зрештою, такий дрон вже проходить значно серйозніші випробування. У 3-й штурмовій, куди його передав Дмитро. Боєць за псевдо Старк каже, такі дрони їм потрібні. Дуже часто буває так, що фізично неможливо дійти в день до позиції, та й вночі це важко. Наземні дрони, вони можуть щось цінне привезти. Дрон Дмитра Мамонова також, він теститься, випробується. Ми навчаємо екіпажі. Тож у терміта та подібних дронів вже є свої фронтові історії. Використовували гусеничну платформу схожу, він вивіз 300-го, привіз провізію бійцям. Це більш жарт був, але в цьому є доля правди. Коли хлопці виходили з позиції, вони прийшли повз дрон, потім розвернулися і почали отак от кланятися дрону. Тому що ніхто не міг привезти їм провізію. Ніхто. І транспортник «Терміт» – не єдиний наземний дрон Дмитра Мамонова. Розробник створив ще й електроноші для евакуації військових з поля бою. Якщо людина притомна, то навіть поранена вона зможе самостійно себе евакуювати. Якщо ж поранений не притомний, то для його вивезення потрібна лише одна людина, яка керуватиме електроношами. Це значно зменшує ризики під час евакуації, коли пораненого виносять кілька побратимів, які часто стають мішенню для ворожих дронів-камікадзе. Власна вага цих електроношів – 58 кілограмів. Максимальне навантаження – 120. Час роботи – година. Швидкість – 5 кілометрів на годину. Цих засобів має бути дуже багато. Вони мають лежати в кожному окопі. І в ситуації, коли поранений один боєць і потребує евакуації, їх дістають, розкладають без жодної підготовки і його відправляють. Головна проблема, каже Дмитро, у малій потужності його виробництва.
Тому він охоче ділиться технологіями. Я готовий запропонувати будь-якому навчальному закладу безкоштовну ліцензію, щоб вони могли виробляти цей виріб. І охочі є. До збирання електронож вже долучився столичний політех. Наразі їхня мета – зібрати 5 перших дронів і передати на фронт. Зупинятися на цьому не збираються, розповідає нам студент Іван. Можливо, будемо виготовляти електроноші вже на такому промисловому, мікропромисловому виробництві нашому. Ну як, так, студентського характеру, тобто будемо робити там по 2-3 штуки на тиждень, відправляти вже так на постійній основі. Збирають електроноші за кресленнями Дмитра. Тож ми знову вирішуємо перевірити їхню якість. А зараз ми з Іваном для наочності покажемо, як працюють ці ноші. Ось вони приїхали до нас у складеному вигляді. Тепер ми їх розкладаємо. І перевіряємо. Моя вага понад 90 кілограмів. Чи впораються ноші з легкістю? Кожен створений українцями дрон рятує життя наших захисників. І неважливо, який він – камікадзе, транспортний чи евакуаційний. Владислав Величко, Данило Городецький, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». Президент підписав кілька важливих законів про мобілізацію та військових. Отже, у 25 років із військового обліку призовників будуть переводити до обліку військовозобов'язаних. Ну і за місяць у нас вже не буде обмежено придатних. Усі, хто мають такий припис, до наступного березня мають ще раз пройти медогляд, який вирішить, чи є людина придатною до війська, чи ні. А от для лікування до року і за кордоном включно проходити ВЛК уже не потрібно. Ще створять електронний реєстр військовозобов'язаних. Міноборони залучить дані про громадян від 17 до 60 років з податкової, МВС, МОЗу, Мін'юсту, Держміграції та інших відомств. Згода призовників, резервістів і військовозобов'язаних на обробку персональних даних при цьому не потрібна. А, ймовірно, наступного тижня Рада розгляне законопроєкт про мобілізацію в другому читанні, поки дискутують про демобілізацію та про покарання для ухилянтів. Повним ходом іде мобілізація на Росії. Московити мають призвати 300 тисяч бійців, і половина може опинитися на передовій. Одночасно нашу мобілізацію вони усіляко намагаються зірвати численними фейками. Та, методи, як то кажуть, старі та примітивні. Наприклад, у Москві зняли пропагандистський ролик під назвою «Його синок, еліта, а ти м'ясо». Для цього залучили місцевих акторів, і він із російських телеграм-каналів покотився соцмережами. Так, Кремль намагається посіяти розбрат серед українців. Як ще росіяни сіють зраду і яку нову зброю застосовують в інформаційній війні? Олена Чернякова знає. Діпфейки із президентом або головнокомандувачами, які закликають до перевороту. Ми із Залужним це довго приховували, але пора сказати правду. А ще сотні фейкових акаунтів у соцмережах, кібератаки на медіа та звичайні інформаційні вкиди. Дестабілізувати Україну інформаційно – одна із задач ворога. Залежно від етапу війни, ворог запускав різні кампанії та меседжі. Зараз однією з ключових тем є мобілізація в Україні. Її хочуть зірвати, кажуть у ГУР. Україна – демократична країна, зараз публічно дискутувала і ось добігає до завершення новий нормативний акт стосовно мобілізаційних заходів. На це все ворог зважає, саме тому зараз така істерія пропагандистська стосовно мобілізації в Україні. Центр протидії дезінформації відстежує та спростовує фейки останні 2 роки. І тема мобілізації, кажуть, завжди була однією з передових. Але методи та інструменти зараз змінилися. Зараз ми бачимо, що це діпфейки, коли наших військових, нібито наших військових, десь там знімають в полі, накладають на лиця маски, вистроюють людей без розпізнавальних знаків, просто в військовій формі десь в полі, і розповідають, що ніби це українські військові, які відмовляються виконувати команди,
Згенеровані штучним інтелектом відео поширюють на різних платформах – TikTok, телеграм-каналах, створюють акаунти, запускають кілька відео, одне з них – фейкове, а потім наші ж українці йдуть його спростовувати у коментарі. Починаються дебати з ботами, і відео набирає популярності. Тому ми завжди просимо і закликаємо, якщо ви бачите нульовий акаунт, без жодних розпізнавальних знаків, з якимось відео, яке викликає такий емоційний якийсь сплеск, не реагувати, не заходити, не просувати, а навпаки кидати блок і бан. Не відійшли від практики інформаційних вкидів. Приміром, от фейковий наказ про начебто мобілізацію тисячі студентів КНУ. У Центрі протидії дезінформації кажуть, це банальний фотошоп з купою помилок. Або ось псевдозвістка, що у 119-ту бригаду нібито мобілізували безхатьків. Теж черговий вкид ворожої пропаганди. Майже 90% фейків з'являються спершу на російських телеграм-каналах. Звідси питання, як ця інформація потім потрапляє нам на очі? Забирають ЗМІ або канали, наприклад, анонімні, які мімікрують під українські. А наші ЗМІ, які не перевіряють інформацію, які просто там бачать якийсь клікбейт і поширюють його собі задля того, щоб нагнати ось цих переглядів, забирають, виходить же його в український простір. От і днями росіяни випустили ролик у закритому телеграм-каналі, допуску до якого українці не мають. Оці відео, де порівнюють життя мажора і воїна, до нашої аудиторії дійшло. Ви народилися в одній країні. Ви обидва хотіли кращого життя. Але його поважний татусь вирішив, що тобі це не треба. В інституті вивчення війни відреагували на ролик одразу. Кажуть, він покликаний підірвати довіру українців до влади. І установили, що актори у ролику – росіяни. Мене звати Макс Громов. Я професіональний актер театру і кіно. І моя життя склалась так, що... Більше я нічого не вмію. Це Максим Громов. Саме він зіграв синка мажора. З російського сайту «Бачимо», йому 26, закінчив Ярославський театральний інститут. А роль українського військового дісталася Олександру Панову. Теж актору. Ось його відеовізитка. Мене звати Олександр Панов. Большое спасибо за внимание. Звоніть. У нашій розвідці кажуть, це не перший і не останній подібний ролик. Це відрізняється якістю, але не відповідає нашим реаліям. Якщо перекласти його на російську мову, а людей в формі передягнути власне в російську форму, то воно якраз і буде абсолютно справедливим тільки для російської аудиторії. Над створенням подібних роликів працює ціла агентурна мережа під кураторством ФСБ. Вони ж вербують блогерів і не лише на території Росії. Кожного тижня ми бачимо повідомлення, зокрема від Служби безпеки України, про знешкодження тих чи інших груп. Так, одним з завдань таких груп може бути і завдання, пов'язані з мобілізаційних заходів. Окрім як зірвати нашу мобілізацію, росіяни такими кампаніями намагаються розширити свою. Підтримувати градус ненависті і показувати, що боротьба буде неважкою. Зараз на Росії якраз збирають сили. Росія на 1 червня готує мобілізацію 300 тисяч. 1 квітня в РФ призов строковиків, і частина з них поїде на фронт. Олена Чернякова, Максим Клопотов, «Ми Україна Марафон», єдині новини. Російський сателіт «Білорусь» закриває кордони для своїх ухилянтів і запроваджує повістки через СМС-повідомлення. Лукашенко дав тиждень мобільним операторам передати номери абонентів воєнкомам. Очевидно, це у рамках тієї війни, до якої Білорусь готується, хоча, звісно, воювати не хоче, як перед тим заявив білоруський диктатор. Він вже обіцяв напасти на Сувалський коридор і відхопити частину Литви та Польщі, а до того лякав Захід ядерною зброєю. Що насправді стоїть за заявами білоруського самозванця? Аналізуємо військовий потенціал Білорусі та її готовність до бойових дій. Із гламурним песиком та в військовій формі Лукашенко готується до війни з НАТО. Ніхто не повинен ні з ким церемонитися. Якщо ми будемо жувати соплі, знаєш, що буде.
Самопроголошений побував на кордоні із Литвою і там пофантазував, як братимуть Сувальський коридор. Тобі придеться протистояти Балтійським республікам і частину Польщі ти прихватуєш. Там небольшую. Сувальський коридор – це прямий шлях із Білорусі до Калінінградської області Росії, ізольованої від основної частини Федерації. А ще це 90 кілометрів території Литви і Польщі. І саме його вважають ймовірним місцем удару по країнах НАТО. Кожному диктатору треба зовнішній ворог, щоб виправдовувати репресії проти своїх власних людей, щоб нарощувати військовий потенціал, власний особистий захист. Ну і зараз Лукашенка спробує зробити ворогом всіх наших сусідів, ну окрім путінської Росії, звісно. Майже місяць у Білорусі триває перевірка боєготовності Збройних сил, а на початку квітня стартували військові навчання поблизу кордону з Польщею, Литвою та Україною. Залучено щонайменше 3000 армійців. Москва налаштована на те, аби здійснювати тиск на країни НАТО і розширювати агресію. І в цьому плані Білорусь просто... приречено бути плацдармом. Тож білоруський диктатор виконує або робить вигляд, що виконує вказівки Кремля. Чи буде Лукашенка там давати наказ, наприклад, на вступ війну? Думаю, що ні. Залякувати буде так. Заробляти на крові українців буде даліше. І це треба зупиняти. Окрім прогнозів, трохи фактажу. Наразі в Білорусі приблизно 40 тисяч військових, здебільшого це сухопутні війська. Мобілізаційний резерв – до 300 тисяч. При цьому втягнення у бойові дії в країні підтримують лише близько 3% населення. Це дані білоруської опозиції. Серед військових і силовиків настрої неоднозначні. Воювати вони дійсно не хочуть. Чому? Тому що вони побачили, що сталося з російською армією в Україні. Тоді втягнути Лукашенка у війну Путіну не вдалося. Але Білорусь була плацдармом для російського наступу на Україну. У лютому 22-го окупаційні війська перетнули кордон двох держав. І вже за лічені години були в цьому селі на Житомирщині. З Білорусі йшли, отут вони де Вільча йшли, і вони обстрілом, вони градами ложили це все. Ну, ми зразу поняли, що це вже все, початок пішов. Страшно було. Тут я такого ніколи в житті ніде не бачила, то для мене це був жах. Довжина кордону України із Білоруссю понад 1000 кілометрів, переважно у погано прохідній лісовій зоні. Чернігівщина – це той напрямок, де теоретично може мати росіяни успіх. Але знову ж таки, це попитка номер два. Для попитки номер два потрібне створення угруповання сил відповідне, поки якого ми поки що не спостерігаємо. А якщо ворог таки ризикне повернутись, його зустрінуть геть по-іншому. Адже наш кордон укріплено, сили оборони на місці і будують нові фортифікації. Готуються Литва, Латвія та Естонія. Західніше Лукашенківської Білорусі будують лінію оборони Балтії. Це фортифікаційні споруди та понад 1000 бетонних бункерів. Ростислав Сисоєв, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». Вони зробили усе, щоб Україна вистояла. Зупинити загарбників вдалося завдяки їхньому опору. За оборону і звільнення навесні 23-го Чернігівщини президент нагородив військових і цивільних. Нагороди отримали прикордонники, воїни Нацгвардії, Збройних сил, поліцейські, рятувальники і медики. Усі, хто на початку повномасштабного вторгнення чинили російським окупантам героїчний спротив. А відзнаку «Золоте серце» Володимир Зеленський вручив волонтерці і підприємниці Оксані Коваленко. Її підприємство єдине під час російської блокади Чернігова забезпечувало людей хлібом. Пам'ять героїв, що віддали своє життя, вшанували хвилиною мовчання. І це ще не всі теми на сьогодні. Хочемо встигнути розказати ось про що. Незахищена федерація. Вибухові рекорди дронових атак. Якої шкоди Росії завдано вже і чого чекати їм далі? Подібні радощі будуть і в майбутньому також. Народилася і досягла успіху у Сполучених Штатах, але все життя тужила за Україною. Мріяла про концерт тут, але
не судилося. Незабутня Квітка Цісик. І щойно з'явилося вечірнє звернення Володимира Зеленського. З нього і почнемо нашу другу частину випуску. Дорогі українці, українки, важливі слова вдячності за сьогодні, за цей тиждень. Вдячність усім, хто в Харкові, Запоріжжі, на Одещині, Херсонщина, Миколаївщина, в Донецькій області та в усіх прикордонних громадах, хто працює після російських обстрілів, хто допомагає людям, хто розбирає завали, відновлює нормальне життя. Усі наші рятувальники ДСНС України, медичні працівники, поліцейські, енергетики, ремонтні бригади, комунальні служби, наші волонтери. Я кожному і кожній, хто береже нормальне життя, я дякую. Минулої ночі, сьогодні, в день, чергові російські удари по Харкову. Жорстокі підлі обстріли і майже з усього, що вони мають. Зенітні ракети, потім шахеди, авіабомби, Одещина. Черговий ракетний удар. Запоріжжя просто підлий удар напередодні. Постраждали там, зокрема, і журналісти, які були на місці. Фіксували наслідки першого удару, коли він відбувся, і потім відбувся повторний удар. І зараз досі в реанімації кореспондентка агенції «Укрінформ» Ольга Звонарьова. Була також поранена кореспондентка ТСН Кіра Овес. Я бажаю їм та усім іншим постраждалим якнайшвидшого одужання. Ми відповімо Росії на кожен обстріл, на кожен прояв терору проти наших людей і держави. Сили оборони та безпеки України працюють над цим. Зараз я хочу персонально відзначити тих наших людей, хто особливо проявив себе цими днями, допомагаючи зберегти життя після російських ударів. Запоріжжя – це рятувальники Борис Сердюк, Дмитро Бородатий, Олександр Куленко, поліцейські наші, Андрій Гарчов та Михайло Малахов, вони одними з перших прибули і надавали допомогу, і навіть попри повторний удар. Працівники швидкої Запоріжжя Олена Кострюкова, Ярослав Бардаков та Олена Стариковська. Я дякую вам, Харків, наші рятувальники Віталій Школа, Володимир Тишков, Максим Ашимхін та Максим Василега, працівники екстренки Маргарита Артеменко та Олександр Байрачний, наші поліцейські Руслан Османов та Роман Шаповалов. Я дякую всім вам та вашим колегам. Кожного тижня є за що відзначати працівників на Херсонщині, ДСНС України, зокрема пожежники, наші рятувальники Артем Ковальчук та Дмитро Пришко, Олексій Федько, сержанти поліції Сергій Дрозд, Богдан Кот. Дякую всім лікарям, усім медичним сестрам, братам, усім волонтерам, які підтримують медицину Херсонщини, а особливо за цей тиждень заслуговують на вдячність Юрій Шашкін, Вікторія Ганжа, Оксана Горба. Дякую. Наша та відданість справі саме таких людей по всій країні, як ви, багатьох тих, хто все робить, що від нього чи неї залежить, щоб життя перемагало будь-які обставини війни. І ми зробимо все можливе, неможливе, щоб світ і надалі підтримував Україну. Та дійсно бачив, які просто героїчні наші люди. Бачив, як українці захищають свою державу, свої міста і села, як відновлюють життя попри все, і як знищують окупант або Росія. Саме на це заслуговує. Росія заслуговує на те, щоб програти. Усім. Усім заслуговує, що вона робить. Усім своїм терором. Я дякую кожному нашому воїну, хто б'ється заради України. Дякую всім, хто працює, щоб Україна могла вистояти і перемогти. Дякую всім, хто дбає про ближнього та всю Україну. Слава Україні! Дякую.
Сахали, американські військові на Близькому Сході у стані бойової готовності. Ізраїль і Сполучені Штати готуються до нападу Ірану. ЦРУ вважає, що звідти можуть атакувати уже наступного тижня. Офіційні особи США вважають цей напад невідворотнім. Під удар можуть потрапити не тільки ізраїльські, але і американські об'єкти у регіоні. На початку тижня у Дамаску було атаковане іранське посольство. Загинуло 11 людей, серед них 7 командирів іранської армії. Тегеран звинувачує сили Цахал, але той за цю атаку відповідальності не бере, але наголошує, Ізраїль нищитиме своїх ворогів, де б вони не були. Ми атакуємо там, де ми вирішуємо. Наша атака сильна, енергійна і точно б'є по ворогу. Результати того, що ми робимо, вражають. Ми атакуємо скрізь, де держава Ізраїль знайде своїх ворогів. Це може бути Дамаск, це може бути Бейрут. Якщо буде потрібно, ми направимо наші сили також в інші місця. Одночасно із тим, коли росіяни атакували наші Харків і Запоріжжя, сирена повітряної тривоги волала на російській Білгородщині. Місцеві бідкалися у мережі на хлопки. Влада регіону звітує про нібито збиті 10 повітряних цілей. От тільки під час падіння уламки пошкодили аж 12 багатоквартирних будинків. Прилетіло і у селище Дубове під Білгородом. Тамтешні пабліки пишуть про пожежу. Вибухало і на Ростовщині. Там рвонув нафтогін у місті Азов. І московити припинили завантаження танкерів на невизначений термін, кажуть у головному управлінні розвідки України. Отак потроху російське населення починає усвідомлювати, що воно не в змозі захистити власні території. 15% потужності, втраченої їхніми НПЗ від атак українських дронів, впливає не тільки на економіку, але і на фронт. Ну а там, дивись, не стане чим заправляти і танки. Україна і далі атакуватиме всі об'єкти, що працюють на військово-промисловий комплекс ворога, бо це є законні військові цілі для Києва. Продовжить цю тему Влада Цимбаленко. Щоразу далі залітають безпілотники на територію Росії. І від цього там ще більше бавовни та гуркоту. Цього тижня невідомі дрони атакували Татарстан. Промислові об'єкти в Єлабузі та Нижньокамську. У першому місті завод, де штампують шахеди, а в другому – велике нафтопереробне підприємство. Що цікаво, ці дві цілі знаходяться аж за 1200 кілометрів від нашого кордону. Таку відстань дрони подолали вперше. Досі найбільш далекою атакою був удар по петербурзькому нафтовому терміналу за 900 кілометрів. Що ж це за дрони долетіли до Єлабуги та Нижньокамська? У головному управлінні розвідки говорять так. Ми не коментуємо, не підтверджуємо і не спростовуємо з приводу того, хто чим бив. Ну, бачили всі, що добрі літальні об'єкти долетіли в цей чудовий день кілька військових об'єктів на території окупованого Росією Татарстану. Психологічний ефект від прильотів таких хороших об'єктів Росії теж вибуховий. Но кого вони думали запугати? Потомков людей, которые в 1815 году брали Париж, а в 1945 году брали Берлин, не получится. Але вийшло. Росіяни вражені дальністю ударів. І не лише вони. Як пише CNN, в БПЛА, можливо, використовують штучний інтелект. І саме це, на думку експертів, робить дрони такими влучними. Коли дрон або у класичній версії крилата ракета летить, він робить під собою знімки поверхні і порівнює їх з тими, які закладені у пам'яті. І завдяки цьому він орієнтується у просторі. Але російські пропагандисти вигадують неймовірні версії про запуск дронів із Казахстану і про диверсію білоруських завербованих агентів із лісів Смоленщини. А все тому, що росіяни не хочуть вірити, що будь-де в своїй країні можуть почути гуркіт невідомих дронів. Має на меті достукатися до того населення, яке вибрало раніше Путіна саме за те, що він давав їм
жити тим життям. Тому що в першу чергу цей суспільний договір передбачав безпеку. Щодо конкретної легітимної військової цілі, то біля Єлабуги влучили в приміщення, де збирали шахеди. І робили це переважно студенти. Там є значні руйнування виробничих потужностей і ускладнено продовження роботи підприємства. Це добрі результати. У Нижнекамську уражена нафтопереробна станція, яка входить у п'ятірку найпотужніших у федерації. Генерує понад 2,5% нафтопереробки Російської Федерації. Це дуже серйозний удар, оскільки сам Татарстан є вкрай важливим з точки зору якраз нафтогазової сфери. І це далеко не перші удари по російських НПЗ. Їх палало чимало. Дрони дісталися найбільших нафтопереробних заводів РФ у Кірішах, Рязані, Волгограді, Ярославлі та Туапсе. У січні під ударом був НПЗ в Усть-Лузі. Там переробка зупинялася повністю. Були атаковані Ільський та Афіпські заводи у Краснодарському краї. Двічі палали і в російському Орлі та Курську. І наслідки від таких атак відчутні вже, насамперед, економічні. Є певне зростання цін на дизель і на бензин. Вони заборонили експорт бензину. Це було якраз наслідком того, тих ударів, які ми здійснювали. Такі атаки БПЛА вивели з ладу до 15% нафтопереробних потужностей РФ, пише Bloomberg. І це дуже важливо, бо це гроші, які не підуть на війну проти України. В цьому році війна проти України коштує російському федеральному бюджету 10,8 трильйони рублів. Разом з тим доходи саме федерального бюджету від нафти і газу, від нафтопродуктів десь трошки більше, ніж 11 трильйонів рублів. А відновлювати пошкоджену інфраструктуру ворогу дедалі важче і дорожче, бо Росія – рекордсменка із санкцій, і брати комплектуючі для ремонту ніде. Тож, крім економічної, найголовніша ціль таких атак – військова. Через ці удари у Росії може виникнути серйозна проблема з забезпеченням паливно-мастильних матеріалів своїх окупаційних військ. Їм буде важче заправляти танки для наступальних дій, а цих танків тільки в зоні бойових дій зараз у окупантів біля 3000. Чим більше сьогодні будуть уражені об'єкти НПЗ, тим менше буде фінансових можливостей у Російської Федерації. Бо всі без винятку атаковані об'єкти працюють на російську оборонку. Водночас у Генсека ООН заявили, що виступають проти таких ударів. У відповідь український президент запросив їх у гості. Деякі піднімають питання щодо ударів по НПЗ. Мені здається, що для того, щоб в кінці кінців зрозуміти, як вижити в Харкові, як людям жити без світла, без води, треба, напевно, приїжджати, дивитись, а потім вже щось засуджувати. Тож Україна буде вдосконалювати свою потужну армію дронів, аби вражати легітимні військові цілі на території Росії та окупованих нею наших територіях. Так, в ніч проти п'ятниці серія вибухів прогриміла на військових аеродромах Морозовська, Єйська та Енгельса. Я думаю, що подібні радощі будуть і в майбутньому також, і радіус їхній буде також збільшуватися. Влада Цимбаленко, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». Ми рятуємо їх із перших днів повномасштабної війни, а вони на фронті воюють із московитами разом із ЗСУ, а в тилу витягають українців з-під завалів і розміновують наші деокуповані території. Далі кілька історій тих, хто ніколи не зрадить, піде за вами скрізь і, не вагаючись, віддасть за вас власне життя. Дуже хочеться, аби після цієї війни в Україні не залишилося жодного безпритульного пса. Ну, а починати можемо вже зараз. Їх рятують, ризикуючи власним життям. Вивозять із затоплених селищ. Давай, не бойся, підходь. І дістають з-під завалів. Тепер котик п'є воду. Життя його врятовано. Обіймають у найгарячіших точках і волонтерять разом із ними. А вони оплакують рідних.
Гуманне ставлення на цій війні до тварин – те, що робить нас людьми. І так відрізняє від ворога. А за це чотири лапи нас рятують і морально, і фізично. Вони шукають поранених під завалами. Ось ця світлина змусила заплакати не одну людину. Собака тужить на руїнах будинку в Одесі, де знайшли загиблу дитину. Тоді чотирирічній Тарі довелося вперше шукати тіла. Вона показала всім своїм виглядом, що там немає життя, там щось. Вона була дуже сумна і скуліла. Роботи у Тари, як і в її колег, кажуть рятувальники, під час війни дуже багато. Адже спеціально навчені службові собаки виконують надважливу місію. Змій! Змій! Колишня журналістка, а тепер лейтенант поліції Катерина заради цієї красуні бельгійської вівчарки Ванди вирішила стати кінологом. Бо її собаки, каже, можуть усе. На сьогодні Ванда працює з найскладнішими людьми. Це були і зґвалтовані хлопці, які приїжджали з полону. Це були і зґвалтовані дівчата. Поля – єдина безхатня собака в Україні, яка отримала відзнаку Нацполіції. На початку війни її знайшли зі зламаним хребтом. Шансів вижити майже не було. Її спину зібрали на 12 гвинтів. І тепер Поля підтримує військових у шпиталях. Дотир до собаки підвищує окситоцин, дозволяє боротися зі стресом. Також в її присутності хлопці починають розкриватися. Вони рятують і допомагають людям у всіх регіонах та беруть участь навіть у міжнародних пошукових місіях. Як у 4-річна ніндзя, яка допомагала шукати людей у Туреччині після землетрусу. Тренування щодня. Мотивація проста – іграшка або смаколик. Пускаємо собаку за запахом, вона знаходить людину і позначає. Позначають вони всі, гавкаючи на точку найбільшої концентрації виходу запаху. Війна змінила ставлення не лише до службових тварин, кажуть кінологи. Охочих завести хвостатого друга стало більше. Тварин беруть із притулків, змінюється ставлення людей і до дресури. Лапу, як це там? Дай лапу. Молодець. Молодець, розумник. У школах собак привчають до дисципліни, а ще тренують стресостійкість, що важливо, коли лунають обстріли і тривоги. У нас є курс соціалізації, тобто де ми з собаками виїжджаємо в різні місця, займаємось при подразниках, при інших людях. Виховання і любов – от і всі головні правила, які зможуть забезпечити щасливе життя ваше та вашого улюбленця, навіть якщо ви взяли тваринку з притулку. Терпіння, час, смачна їжа і розуміння, що це жива істота, яка до мене пережила дуже багато чого поганого. Загалом питання поводження з тваринами зараз, як ніколи на часі. Старі правила хочуть оновити, додати обов'язкове носіння ідентифікаційного нашийника на випадок, коли собака загубилася. А ще заборонити залишати тварину в зачиненій машині у спеку чи мороз. Після історії нацгвардійця, який їхав з лабрадором у тамбурі Інтерсіті, оновити хочуть і правила перевезення. Передбачити окремі вагони, в яких можна їхати з собакою. Тобто там можуть їхати люди як без тварин, так і з тваринами. Адже зараз здавалося, банальний вислів, що собака – друг людини, набув дуже конкретних сенсів. Я би сказав, це не собака, це дочка. Ти можеш обняти собаку і все, тобі вже не страшно, тобі вже не сумно. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон «Єдині новини». Тепер кадри, які стали одними із найбільш мотивуючих цього тижня. Це Яна Степаненко, 12-річна українка. Коли росіяни вдарили ракетами по цивільних, які евакуювалися з вокзалу у Краматорську, вона втратила обидві ноги. Що довелося пережити їй та її мамі, яка тоді теж втратила ногу, важко уявити. Але Яна знов може ходити і бігати. Бо хоче власним прикладом підтримати усіх нас. Яна провела відкрите тренування перед виїздом до Сполучених Штатів Америки на Бостонський марафон. Я відновилася, що я знову можу бігти. І ще я хочу підтримати військового. Я буду збирати йому гроші на біговий протез. Молодець, що не здаєшся, що тренуєшся, в тебе все вийде. Давай. Ну, а далі про справжню американську мрію. Це блискуча усмішка, співпраця із зірками світового шоу-бізнесу, Оскар, Золотий глобус і пісня року від Гремі. Вона стала
однією із найвідоміших виконавець джинглів та реклами транснаціональних компаній. А ще народжена у Сполучених Штатах тужила за Україною. Сюди її альбоми ввозили контрабандою. Пісні про УПА та січових стрільців перезаписували і передавали один одному. Ми поспілкувалися із її близькими у Нью-Йорку, Львові та Києві. Цього тижня їй мало б виповнитися 71. Її ім'я – Квітка Цісик. Рештування та нічим не примітний будинок у центрі Манхеттена. Таких навколо сотні, але цей унікальний, бо саме тут Квітка Цісик записала десятки українських пісень. Студії вже давно немає, вікна заклеєні папером, та й той вигорів, але пісні, що народились тут, ми слухаємо і дотепер. Всюди буйно квітне черепшина. Для багатьох емігрантів Квітка була втіленням американської мрії. Вона народилася та все життя прожила у Нью-Йорку. Батьки вокалістки емігрували з України після Другої світової, тікали від радянської влади, яка переслідувала батька Квітки – Володимира Цісика, професора музики, концертмейстера Львівської опери. А потім у поле зору кадебістів потрапила сама співачка через пісні про УПА та січових стрільців. Мати є сіна в дорі женюку, слізну проважає. Їхня доля є дуже долею теперішніх українців, які змушені були через військові дії, через війну, знову ж таки, тієї ж таки Росії. Вони змушені були емігрувати з України, тікати, бо інакше їх би знищили. Думали, що ненадовго, думали, що якось історичні події повернуться інакше. Дідусь завжди тримав у своїй шафі валізку. Валізку зібрано, щоб їхати повертатися додому. Утім, повернутись не судилось. Квітка дорослішає і розцвітає. Співає у клубах Нью-Йорка, заводить знайомства з представниками американської музичної індустрії і з'являється на бек-вокалі у Вітні Г'юстон та Майкла Джексона. Це приносить непогані гроші, але співачка хоче визнання. І воно приходить разом із рекламними джинглами. Найвідоміші компанії Сполучених Штатів хотіли, аби їх представляла Цісик. Рекламу автогіганта Форд, яку озвучила співачка, прослухали 22 мільярди разів. Саме тут, у центрі Манхеттена, Квітка записувала це рекламне відео голосом компанії. Вона була незмінна протягом 16 років, такого досі не вдавалося нікому. В її доробку саундтреки до голівудських фільмів, але справою життя співачки стали записи саме українських пісень. Я думала, що то би був мій такий дарунок для українців спеціально тут, але моя мрія все була, що хтось на Україні почує. Я піду в далекі гори на широкі полонини. На дверях його кабінету досі висить подарований нею плакат. Олександр Горностай із теплом у серці згадує ту зустріч. У 92-му нині директор Національного симфонічного оркестру поставив за мету відшукати Квітку Цісик у світовому мегаполісі. Завдання було не з легких, бо співачка не йшла на контакт, але йому таки вдалося взяти в неї інтерв'ю українською.
Її легендарний голос сподівалися почути у Києві на концерті до першої річниці незалежності України. Це дуже шкода, що я не могла приїхати на той час. Я мала вже обов'язки, але я дуже хочу приїхати з концертом і я планую концерт. Планую дуже концерт. Але мрія так і не здійснилась. Через рак Квітка Цісик востаннє заспівала у 44 роки, залишивши у спадок поколінням своє геніальне сопрано та безсмертні пісні. Із Нью-Йорка та Києва Юрій Гула, Владислав Величко, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Мрію Квітки Цісик про вільну Україну сьогодні захищають на полі бою сотні тисяч наших захисників. І мільйони українців не мають жодного сумніву, що ця мрія здійсниться. Тож, слава Україні! Героям слава! Наближають перемогу. Міста і селища Чернігівщини. Крізь чорний дим та після ворожої російської навали тут знову оселилася людська надія. Дякую. Дякую, молилися за вас у погребі. Та майорять жовто-блакитні прапори. Та все хорошо. Хлопчики, да все. Спасибо вам. Да все хорошо. Міста сили. Чернігівщина. Тут народжується відвага. Немає прямої лінії від Київської Русі до сучасної Росії. Історія трактувалася путінським режимом як наступальна зброя. Це просто виховуєш ціле суспільство, що ми є такі. Народ, обійдіть! Пропаганда намагається роздути людське его. Замість хліба ми дамо вам національну гордість. Перед вами Гітлер. Путін використав усі ресурси своєї величезної держави, щоб промити мізки своїм людям настільки, що вони почали сприймати брехню за правду. Велика російська брехня. Завтра о 22:10 у марафоні «Єдині новини». Двадцять перша година, 5 хвилин. Марафон «Єдині новини» триває. Зараз увагу на мапу тривог звертаємо. Отже, Донецька, Харківська, Полтавська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська області. Ракетна небезпека. Там триває повітряна тривога. Окремо по Донеччині і Харківщині там загроза застосування балістичного озброєння. Будь ласка, знаходьтесь в укриттях цивільного захисту. Вони не зупиняться, зупинятися не збираються і, власне, змінювати свої тактики, зокрема, і енергетичного терору теж. Тож, про що йтиметься далі? Про удари по енергетиці, які виявилися наймасштабнішими, якщо оцінювати руйнування від початку Великої війни. До численних багатьох пошкоджених окупантами енергооб'єктів досі не мають доступу, тож оцінити масштаби важко, але збитки на мільярди і руйнування просто шалені. Трак про березневі удари росіян кажуть в Міненерго. То як українська енергосистема витримує щоденний розтерор? Яка ситуація на окупованій Запорізькій атомній електростанції? І що з графіками відключення світла? Ну і, звісно, що з цінами на електроенергію? Детальніше в нашому ексклюзивному інтерв'ю з міністром енергетики України Германом Галущенком.
Пане міністре, я дякую вам, що ви знайшли час, щоб поговорити з нами. Давайте почнемо із головного. Росіяни продовжують свій терор. 22 березня окупанти здійснили наймасовіший обстріл енергооб'єктів. Під їхню основну таку ціль потрапили потужності, які виробляють електроенергію. Зараз маємо в декількох областях аварійні відключення. Наскільки для вас був передбачуваним ось цей удар росіян? Насправді ми очікували тих ударів на енергосистему, але я хочу сказати, що безумовно масштаб цього удару 22 березня, він в рази більший, якщо порівнювати всі попередні удари. Тобто насправді це наймасштабніший удар за всю історію їх ударів по енергетиці з часу початку Великої війни. Тому вони, якщо, наприклад, 22-23 рік вони застосовували там одночасно десь близько 100 засобів ураження, то 22-го було застосовано більше 150 засобів ураження. Причому це була комбінована атака як дронами, так і ракетами. Тому хочу сказати, що безумовно відчувається, що вони так само модифікують свої удари. Чому, на вашу думку, росіяни вирішили повернутися до такого енерготерору навесні? А ви знаєте, вони ж насправді не зупинялися. Тобто те, що вони, наприклад, вони зимою постійно атакували енергетику, але вони тоді змінили тактику, вони били більш локально, тобто обираючи певні регіони і намагаючись позбавити їх світла з метою, перш за все, вплинути на промисловість. Тобто сьогодні, я думаю, що вони просто масштабували ці атаки, які вони робили протягом зими, на всю державу для того, щоб досягти тотального блекауту. Чи є вже уявлення, якої саме шкоди у цифрах нам завдали росіяни, які галузі постраждали найбільше? Безумовно, найбільше постраждала це теплова генерація і гідрогенерація, плюс підстанції «Укренерго». Є об'єкти, на яких досі розбирають завали. Тобто ми досі не маємо доступу до устаткування для того, щоб оцінити масштаб. Але вже точно я можу сказати, що мова йде про мільярди. Харків, місто сили нашої. Ви нещодавно були там у відрядженні, ви бачили це все на власні очі. Міський голова говорить про те, що майже зруйнована енергетична інфраструктура цього міста. Яка зараз складність робіт, у чому вона там зараз полягає? Ну, дивіться, перше, постійні тривоги. Тобто, на жаль, там в Харків він дуже близько до країни-терориста. Відповідно, вони постійно його атакують. І тривоги майже щоденно, цілодобово. Да? Тобто, тому це теж впливає на швидкість робіт, безумовно, з відновлення. Дійсно, дуже суттєво постраждала локальна генерація в місті, дуже суттєво постраждали об'єкти передачі електроенергії. Тому ситуація складна, там відповідно застосовуються обмеження постачання, тобто діють графіки. Але ми працюємо для того, щоб поновити нормальне там 100% електропостачання. Після удару по ДніпроГЕС ми бачили, що ворог цілив і по інші ГЕС. До яких екологічних наслідків це може призвести і чи не повториться ситуація як з Каховською ГЕС? Я сподіваюся, що вона не повториться, але те, що взагалі вони б'ють по гідростанціям, і якщо ви пам'ятаєте, то ДніпроГЕС, до речі, там одна ракета, свідомо чи випадково,